Доброго ранку, 8.30, Нова Поділля, випуск новин, в студії ведуча Світлана Поробок. 31-й фестиваль «Зимові візерунки», присвячений 101-й річниці Соборності України та пам'яті колишнього керівника ансамблю «Подолянчик» Юрія Гурєєва, розпочнеться сьогодні в 17-й Хмельницькому обласному палаці творчості дітей та юнацтва. Хореограф народного художнього колективу ансамблю танцю «Подолянчик» Лариса Гурєєва розповіла, цього року у фестивалі, крім «Подолянчика», візьміть участь зразковий художній колектив «Усмішка» Донецького палацу дітей та юнацтва міста Білозерське та зразковий аматорський театр танцю «Барви» Полтавської першої музичної школи імені Платона Майбороди. Зі слів Лариси Гурєєвої, завтра о 13-й відбудеться концерт «Дружби», післязавтра о півдні – концерт «День злуки», це «Братерства день» та закриття фесту. До 9-ї вечора 19 січня у Хмельницькому чергували рятувальники та медики на облаштованих місцях для купань на Південному Бузі. Всього на Хмельниччині на водохрещі облаштували 50 тимчасових рятувальних постів. Про це розповів фахівець групи реагування ДСНС Хмельницької області Андрій Мельничук. Як відбувалося водохреще в обласному центрі, розповість Андрій Гуменний. Хай ця свята вода також очищує наші домівки, щоб в наших домівках панувала любов, мир, доброта і злагода. Бажаю вам благословенного свята. Хай Господь береже вас. Хай Господь завжди буде з вами. Амінь. Ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Після служби священник посвятив воду. Далі з'явилися бажаючі скупатися і очиститися духовно. Хмельничанка Людмила на свято водохреща занурюється вдруге. Вдруге набагато легше, набагато простіше, ніж вперше. Надзвичайно легко після цього, надзвичайно спокійно і взагалі емоції перевершують. Хмельничанин Богдан запевняє, після того, як почав на водохреща широко купатися в ополонці, перестав хворіти. Враження супер, погода, звісно, не така, але це вже мій, що я не помиляюсь, 8-й рік купання. Тобто враження супер, після цього ще не було ні одного року, щоб я хворів. Тобто це класно і всім бажаю. Просто нереальні враження, Господи, я не знаю, на що мені це треба було, але відчуття просто нереальні. Ой, Господи, Боже, попускає трошки. Ні, не перший, але таке кожен рік як перший. У Хмельницькому на Південному Бузі облаштували 5 місць для купання. Тут самого ранку чергуються медики, пожежники і рятувальники. Лікар-реаніматолог Хмельницької міської лікарні Денис Курчук каже, попередні 2 роки нещасних випадків під час купання на водохреща не було. Ми чергуємо з 10 ранку до 10 вечора для забезпечення жителів Хмельницького медичної допомоги у разі небезпеки для їхнього життя. І за цих 2 роки, як таких екстремальних випадків не було, зверталися зазвичай тільки з банальними випадками, типу пониження артеріального тиску або підвищення, також головні болі. Нічого складного. Фахівець групи реагування Державної служби надзвичайних ситуацій Хмельницької області Андрій Мельничук розповідає, рятувальники чергуватимуть до закінчення заходу. Здійснюємо чергування з вчорашнього дня, з 6-ї години вечора. І сьогодні ми здійснювали чергування вже з самого ранку і будемо до закінчення заходів. Залучено 13 чоловік особового складу, 2 одиниці пожежної техніки. Розгорнута польова кухня в нас, де люди можуть випити гарячого чаю. Андрій Мельничук рекомендує знаходитися у воді не більше хвилини. Задля безпечного купання це ні в якому разі не купатися в стані алкогольного сп'яніння, купатись в воді, знаходитись не більше 1 хвилини, занурюватись бажано по шию, не мочивши голови. І після купання витертись теплим рушником і одягнути сухий теплий одяг. І бажано зігрітись, випивши склянку чаю. Андрій Гуменний, Олександр Горшевський, новини на Суспільному, Хмельницький. Нову пісню про Хмельницьке презентували на офіційному закритті різдвяного ярмарку в обласному центрі. Цього разу композицію представив гурт «Станза» з дитячим хором школи мистецтв «Райдуга», розповідає начальник управління культури і туризму Хмельницької міської ради Артем Ромасюков. За його словами, різдвяний ярмарок працюватиме ще тиждень після офіційного закриття.
Вже така традиція гарно складається у нас в місті, і ми на водохреще закриваємо наш різдвяний ярмарок, який вже, в принципі, втретє так яскраво працює у місті. Ну і родзинкою і цього ярмарку, і закриття є те, що ми презентуємо нові пісні від хмельницьких музикантів про, власне, наше місто. Ми надіємося, що, можливо, ще десь піде трошечки сніг, і оця вся краса разом зі снігом, вона виглядає набагато ефектніше, тому, в принципі, сьогодні ми робимо таке офіційне закриття, демонтуємо сцену вже завтра, але ярмарок ще тиждень буде працювати. Далі в ефірі Суспільного мовника «Я Поділля. Твій ранок». Ми з вами зустрінемося о 13:30.